Ситуація загрозлива, без перебільшення. Росія за тиждень захопила більше територій, ніж Україна звільнила. Усі деталі давайте зараз розбиратися. Росія за тиждень із 17 по 23 липня захопила близько 25 квадратних кілометрів української території. Українська армія за цей час повернула менше 15 квадратних кілометрів захопленою Росією територію. Про це свідчать дані проєкту Deep State. Про які саме напрямки йдеться? Російські окупанти минулого тижня наступали в основному на кордоні Харківської та Луганської області. Успіху російська армія змогла досягти на двох напрямках – на північний схід від Куп'янська в Харківській області, а також на південний захід від Сватова в Луганській області. Україна наступала на тих же напрямках, на яких атаки йдуть із самого початку контрнаступу. На південь від Бахмута в районі Кліщівки ЗСУ, за даними Deep State, змогли досягти суттєвого прогресу за тиждень – близько 9 квадратних кілометрів. На північ від Бахмута Україна взяла під контроль близько 1 квадратного кілометра. Ще близько 2,5 квадратних кілометрів Україна взяла на кордоні Донецької та Запорізької областей в районі Великої Новосілки. Також приблизно на 1 квадратний кілометр ЗСУ просунулися в районі Оріхова у Запорізькій області. Заступниця міністра оборони України Ганна Малер стверджує, що в районі Бахмута за тиждень Збройні сили України взяли під контроль близько 4 квадратних кілометрів, а на півдні – 12,7. Навіть за цією оцінкою Росія за минулий тиждень захопила більше території, ніж втратила. Принаймні, такий висновок можна зробити з аналізу Deep State. Я нагадаю, що на початку минулого тижня ЗСУ повідомили про зосередження російських сил на Куп'янському напрямку. Спікер Східного груповання військ ЗСУ Сергій Череватий заявив, що Росія перекинула до району понад 100 тисяч осіб особового складу, понад 900 танків, понад 555 артилерійських систем і 370 РСЗВ. Українське командування зазначило, що Росія почала наступати на Харківщині минулого тижня. Але ми маємо враховувати, що це велика і важка війна, а наш противник має колосальні можливості. І не можна знецінювати вже зроблене нашими захисниками, бо ж вони повернули 50% тимчасово окупованої території, яку Російська Федерація захопила після повномасштабного вторгнення. Про це заявив державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен. Далі зацитую. Близько 50% того, що спочатку було захоплено, вже повернуто. Це ще відносно ранні дані контрнаступу. Важко. Це не повернеться протягом наступного тижня чи двох. Ми все ще повертаємо, я думаю, через кілька місяців. Кінець цитати. Тим часом видання Bild пише, що президент Зеленський оголошує про другу хвилю контрнаступу. За його словами, Україна наближається до моменту, коли заходи можна буде проводити оперативніше. Чи означає це, що ЗСУ от-от прорвуть першу лінію оборони? Звісно, побачимо, але віримо у наших захисників. Друзі, дякую вам, що дивились до кінця, дякую, що були з нами впродовж дня і до зустрічі завтра. Бережіть себе!